564-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. 564-й день нашого з вами спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю вас, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом у межах марафону на 24-му. Аналізуємо події цієї і попередньої доби. Переходимо на телеграм-канал, якщо ще не підписані. Переходимо за QR-кодом або знаходимо в телеграмі за пошуковим запитом 24-й канал. Ну і аналізуємо найсвіжіші події, якраз такі новини з'являються в режимі реального часу. Сили оборони мають частковий успіх в районах Кліщіївки Донецької області та Роботиного Запорізької області. Про це йдеться в новому зведенні Генштабу Збройних Сил України, яке бачимо просто зараз на своїх екранах. Витісняють ЗСУ ворога із займаних позицій і закріплюються на досягнутих рубежах. І ще раз, Кліщіївка – це Бахмутський напрямок, трошки південніше Бахмута, і Роботине напрямок на Токмак, на Мелітополь. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Наступальні дії, тобто штурмові дії на Бахмутському, знищують ворога і крок за кроком звільняють окуповані території. Що ми чули буквально за кілька годин до цього? За кілька годин до цього ми з вами від командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександра Тарнавського почули про те, що йдемо вперед, є просування сил оборони на Таврійському напрямку на понад 1 кілометр. Артилерійські підрозділи нашої армії протягом доби виконали 1391 вогневе завдання, ну і ліквідували 72 окупанти, поранили 149, і ще 5 взяли в полон. Підкреслюю, це лише ми говоримо зараз про Таврійський один-єдиний напрямок. Ну і про те, що в районі Роботиного Запорізької області Збройні Сили України просунулися на 1.5 кілометра. Також говорили трохи раніше в об'єднаному прес-центрі саме Таврійського напрямку. Олександр Штупун, спікер, про це заявив. При цьому є позитивні новини і з півдня Донеччини, ну, точніше, от відносно Бахмута, це південь Донеччини, мається на увазі Опитне. Опитне – це район Авдіївки, раптом хто забув. Там в результаті штурмових дій є просування в самому Опитному. Взяли під контроль частину села, в місті ведуться бої. Про це повідомляє начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, в цілому ситуація по лінії оборони навколо міста Авдіївка залишається дуже напруженою. Ворог тисне з півночі від міста, а з півдня в районі Опитного маємо успіх ми. І на мій погляд, каже начальник Авдіївської адміністрації, він дуже суттєвий. Ворог проспав, відверто кажучи, цей південний напрямок. Ну, знов-таки, південний мається на увазі відносно Авдіївки. Дві доби тому, як каже представник, керівник Авдіївської адміністрації в ефірі телемарафону, дві доби тому ворог вів потужні активності на північ від міста, коли вони були сконцентровані на своїх штурмових діях. Хлопці провели блискавичну штурмову операцію і частину Опитного все-таки зайняли, закріпились. Ведуться вже бої в самому населеному пункті. Ну і сподівається керівник Авдіївської адміністрації, що найближчим часом село Опитне буде повністю під контролем Збройних сил України. Ми ж з вами, я думаю, лише можемо долучитися до цих надій, до цих сподівань і побажати нашим захисникам в військової удачі, наснаги, сил. І знаєте, що ще зробити? Ще надонатити на відповідні просування. От просування немає без порятунку поранених. Це, я думаю, очевидно для абсолютно всіх цивільних людей. Нагадую про наш збір для 24-ї бригади. Буквально за секунду скажу, наскільки ми в ньому просунулися з вами за останні години. 8% зібрали. Давайте трошки детальніше розповім, власне, про те, що ж це за швидкі і що це за евакуація. L200, знаєте, такі Mitsubishi
пікапи, які є, виконують фактично функцію стабілізаційного пункту. Ну і от ми на саме такі автомобілі збираємо. Нам потрібно 600 тисяч гривень. Немало, не багато, але зібрали ми з вами насправді ще поки, на жаль, малувато. 8% від суми. Я закликаю всіх переходити за тим QR-кодом, який бачите на своїх екранах. Ну, а я переходжу до вже розмови із гостем нашого ефіру. Іван Якубець, військовий експерт і екс-командувач аеромобільних військ України, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Іване, доброго вечора, слава Україні і дякуємо, що долучилися. Доброго вечора, слава героям. Героям слава. Ви знаєте, от ми чуємо щодо успіхів українських героїв навіть не щодня, а двічі і тричі на день офіційні повідомлення про просування. З певною затримкою вони з'являються на неофіційній мапі, яку ми час від часу переглядаємо, Deep State. Ну і начебто здається, що у межах країни просування на 1-1,5 кілометра в день не такі вже і значні. Але, знову ж таки, усе це, я от, наприклад, буквально за хвилину до вашого включення цитував наші офіційні повідомлення про такі, саме такі просування на напрямку Роботине, тобто на Токмак і на Мелітополь. Напрямок, ну, не знаю, найгарячіший, мабуть, зараз, один з найгарячіших на всій протяжності фронту і точно один із найважливіших зі стратегічної точки зору. От чи могли б ви пояснити, що в межах цієї війни зараз означають отакі просування на кілометр-півтора в день саме на цій південній ділянці фронту? Ну, важко сказати, що в цій війні, але в цих умовах, в яких ми з вами, наші війська наступають, це, мабуть, найбільш така оптимальна позиція, за яку ми можемо, ну, пишатися, скажімо так, хоч трохи пишатися. Справа в тому, що сьогодні ми проснулися на трьох напрямках. На роботі на 1,5 кілометра майже, от, потім, значить, Опитне. Вийшли в Опитне, і Мар'їнку починаємо входити. Тому, безумовно, ситуація в тому, що вже на трьох напрямках ми ведемо активні бойові дії, які мають певний успіх, і це дуже добре. Тому що раніше ми з вами все наполягали на Бахмутському напрямку. От, а Бахмутський напрямок, він важкий, ми пройшли з обороною назад, от, росіяни укріпилися там, і тепер на тому напрямку дуже важко наступати. От, а от на інших напрямках ще попробували, і вийшло, і це правильно, так і треба робити. Не треба чіпляти за 1-2 напрямки і тільки ними працювати, тільки там наступати. Треба шукати варіанти, шукати і знаходити варіанти. І я хочу вам сказати, що мені сьогодні сподобалось виступ Буданова, який вперше за всю війну сказав, що ми повинні самостійно приймати рішення, не озираючись ні на кого, і вести війну так, як це нам вигідно, а не так, як того бажають ті, хто нам дає зброю і боєприпаси. Ну, я думаю, що однозначно всі люди, які стежать за цією війною, всі українці, які стежать за цією війною, також долучаються до такої позиції. Ну, а дивіться, от ви згадували просування на трьох напрямках одночасно. З точки зору ворога, чи правильно я розумію, що це в перспективі певна розгубленість і нерозуміння, куди перекидати резерви, бо, ну, знову ж таки, в останніх зведеннях тих таки американських, західних, в принципі, оглядачів, зокрема, Інститут вивчення війни, славнозвісний американський, от вони наполягають на тому, що росіяни вихоплюють свої резерви і свої найбоєздатніші частини з Куп'янського напрямку, зі Сватівського напрямку, з Луганщини, з Харківщини, і намагаються перекидати їх на південь, на Роботине. Але, от знову ж таки, чи правильно розумію, що якщо просуватися на трьох напрямках, то і взагалі не буде зрозуміло, куди потрібно ті резерви кидати? Чому не зрозуміло? Вони будуть розуміти, що треба кидати на три напрямки. Але для того, щоб їх кинути, треба зняти з інших позицій, з інших напрямків на фронті. А це значить, ці напрямки треба ослабити. Значить, ці напрямки потенційно можуть стати знову для нас
вигідними для наступу. І це правильна позиція. Нарешті почали розхитувати ситуацію наші воєнні керівники з метою того, щоб ворогу було важко реагувати на ті чи інші наші дії успішні. І з'явилося більше можливостей нам для наступу на інших напрямках. На жаль, ми не можемо наступати таким чином, як це робилося під час Другої світової війни та інших, або, скажімо так, війни у Перській затоці. На жаль, ми не можемо так, от, тому за багатьма обставинами зараз не хочу їх перелічувати. Але справа в тому, що ми повинні тоді шукати інший свій варіант, український, і ми повинні його знайти. Це дуже важливо. Є така теорія, не теорія, вибачте, а досвід воєнного мистецтва в минулому, коли наступали не на одному-двох напрямках зосереджено, а на декількох напрямках, на три, на чотири, п'ять, а навіть і на десяти напрямках. Було в історії Радянського Союзу під час Другої світової війни така подія стратегічного масштабу, 10 сталінських ударів, так званих, в історії, вони так називаються. Це 10 напрямків одночасно почали наступ. Так от і нам треба приблизно зараз тієї ж самої теорії притримуватися для того, щоб, як ви сказали, ввести ворога не в оману, а щоб він був розгублений і знав, куди перекидати ці резерви. Ну, тобто, розуміючи вже і ваші слова, і ті слова Буданова, які ви процитували, не факт, що наш наступ продовжиться саме на півдні, як цього очікують на Заході. Ну, і десь українське суспільство, мабуть, все-таки вже звикло до думки, що буде рух саме на Мелітополь. А відтепер все можливо, можливий рух в абсолютно неочікуваних і для нас, в тому числі, місцях. Нам потрібно дестабілізувати оборону противника, оперативну оборону. Що значить дестабілізувати? Вона повинна зрозуміти, що наші зусилля будуть головні прикладатися не там, де вони підготували оборону, де ми зараз прогризаємо її, а там, де вони цього не очікують. І тоді вони починають рухати військами, резервами, або переміщати війська з одної лінії фронту на другу, з одного рубежа на інший. І це такий рух приводить до дестабілізації оперативної оборони. І тоді нам легше буде наступати. Зрозумів. І я от щодо перспективи, що також хочу вас запитати. Тут голова об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Марк Міллі заявив, що в Україні нібито залишилося від 30 до 45 днів, тобто місяць-півтора, для активної фази наступу. Після цього його нібито може ускладнити погода. Водночас, як каже, знову ж таки, керівник українського ГУРу Кирило Буданов, український наступ проти російських військ триватиме і під час холодної і вологої погоди наприкінці цього року, незважаючи на те, що воювати стане важче. В якому саме плані, пане Іване, може стати важче наступати, що саме уповільниться, ускладниться і, ну, відповідно, з урахуванням ще й тих умов, в яких і зараз, непрості умови, в яких і зараз відбувається український наступ? Обидві заяви, обидвох воєнно-політичних керівників, вони мають сенс, вони мають право на існування і вони будуть виконуватися. Тільки в більшому випадку може виконуватися пропозиція, яку сказав Буданов, в меншому випадку може то, що сказав Міллі, або навпаки, все буде залежати дійсно від рівня погоди, яка буде портитися і не бути придатною для нашого наступу. Якщо це будуть проливні дощі, безумовно, під час них наступу на тому напрямку не буде. А там, де на тому напрямку, де їх не буде, там можливий напрямок наступу. І навпаки, тому тут ситуація дуже така, вони обидва сказали, і той сказав, і інший, воно має право на життя, і та версія, і інша, і вона саме, що цікаво, обидві вони будуть працювати. Пане Іване, якщо говорити про взагалі історію стратегічну, наш
ГУРУ публікував зараз інформацію про кількість російських окупантів, які перебувають на території України. Це 420 лише російських військових, не враховуючи Росгвардію та інші силові структури, які намагаються контролювати і створювати, значить, окупаційні підрозділи на наших територіях. Ну, тобто, точно можемо сказати, що в Україні, на українських територіях, не менше, ніж 500 000 російських силовиків, може навіть і до 1 000 000 ближче, і це тільки ж на нашій території, а скільки ще війну забезпечує з їхнього боку саме на тій, на російській території, скільки таких істот. Ну і при цьому раніше ми від міністра, колишнього вже міністра оборони Резнікова, чули, що в Україні понад 1 000 000 людей, до 1 100 000 людей воює, тобто забезпечує оборону. Ну і от зараз, на цьому етапі війни, чи можна сказати, що Росія, яка задіює не менше людей, судячи з усього, в цій війні, а чи можна сказати, що і в технічному плані вона все ще має більший потенціал, ніж Україна? Ну і якщо так, то наскільки Україна зараз близька до паритету з урахуванням того, що все-таки російська техніка нищиться дуже і дуже активно останнім часом? Нам тут треба зробити акцент. Ми будемо говорити про техніку чи про людей? Давайте про техніку спершу. Да, про техніку. Ну, по техніці ситуація наступна. Ми нищимо досить, хоч і невелику кількість щоденно, але постійно практично одна і та ж сама норма бойової техніки Російської Федерації знищується. І це призводить до того, що вони поступово підійшли до того рівня, коли з бойовою технікою у них проблема. Вони випускають зараз танків і іншої броньованої техніки на порядок менше, ніж ми нищимо їх за місяць. Якщо вони в місяць там порядка 30-40 випускають, там, чи скільки 20 танків, бронемашин, наприклад, то ми нищимо більше. І це призводить до того, що їм у них все рівно буде нестача. В зв'язку з цим, безумовно, вони будуть постійно мати некомплект бойової техніки, і це буде на нам на руку. Нам зараз дуже важливо нищити їхні гармати. Гармати їхні, прибирати їхню перевагу їхню щодо артилерії. І дуже важливо щоденно хоча б батарею або дивізіон нищити на фронті. Це призведе до того, що вони, це гармати, це ж засіб доставки снарядів. Сама по собі гармата – це нічого такого. От снаряд – це вже те, що воює. Взагалі треба розуміти всім людям, які зараз виникають в питання війни, що воюють не солдати, воюють не гармати і так далі, а воюють снаряди, воюють патрони, воюють дрони, воюють ракети, які запускають і так далі. Оце от вони воюють. Сам конкретний факт ведення нанесення ударів – це саме вони. А от засоби доставки – це літаки, гармати, танки і так далі. Ну, танки – це інше трошки. От. Вони всі, їх потрібно, чим менше їх буде, тим менше буде засобів, які воюють, тобто снарядів і куль в нашу сторону. Тому дуже важливо боротися і знищувати. І добиватися того, щоб ми все ж таки нищили більше, ніж вони можуть виробити. І таким чином це буде сприяти нашим переможним діям більше. І що хотів би сказати по людям, якщо так, да? То тут треба бути з вами виваженими і не думати, що вони знову будуть приживати там якихось мобіків. Гарматне м'ясо не потрібно нікому, ми його тут швидко перемолимо в доброго і все буде на цьому. Так було минулої осені, пам'ятаєте? Казали наші засоби масової інформації, наші деякі репортери та всякі там журналісти і радники і тому подібне. Хочу сказати вам, тоді казав, що це не смішна річ, це дуже серйозна річ. До цього треба відноситися серйозно. Якщо вони призивають, хочуть призвати 200, нам треба призивати 400. Розумієте? Це треба, я тоді казав це, виступав і казав міністрові оборони, через сили засобів масової інформації, про те, що безумовно треба нам відмовити. А він відповідав, там нас біля 1 000 000 під ружьем, нам вистачить. Ну що, нам вистачає? Якщо б нам вистачало, то ми так довго б прогризали їхню оборону в одному напрямку чи в двох.
Тому треба бути більшим, значить, раціональними, менше всякої ейфорії і довіри там до такої, знаєте, дуже великої сили західного озброєння, яке нам надають наші партнери. От, наприклад, танками з німецькими леопардами. Бачите, але ж не дуже. Не дуже. Зараз прийдуть ще Абрамси, прийдуть і так далі. Тому суть справа в тому, що не треба очікувати, треба працювати самим. І треба знати, що як би нам не хотілося, от Ганна Маляр виступила нещодавно, сказала, що ми робимо невідоме в історії воєнної науки, досягнення, що наступаємо при тому, що ми в рівних силах з ворогом. Шановна пані Маляр помиляється. Неправильно вона думає. Я можу про це сказати більше, але якщо треба буде, скажу. Ні, ви, будь ласка, розгорніть цю думку. Розгорнути? Я скажу вам, що при равних силах чисельності армії протидіючої сторони мистецтво воєнного керівництва полягає в тому, що вони тайно зосереджують на виправному напрямку більше сил і засобів в 3-4 рази, то й в 5, і там наносять удар. За рахунок тих інших напрямків зосереджують там більше військ. І воюють рівними в числа, досягають перемоги, маючи рівні можливості по неможливості, а загальні чисельні, загальну чисельність збройних сил. Рівну. І тут не треба казати, це вона просто не вивчала воєнне мистецтво, тому так і каже. Тому воєнне мистецтво і полягає в тому, щоб на вибраному напрямку раптово швидко приховано зібрати ударний кулак і вдарити там, де ворог цього не очікує, і таким чином руйнувати його оборону, нищити його війська і досягати перемоги. І при цьому не мати загальної переваги в танках, загальної переваги в людях або в гарматах. Розумієте? Але якщо от тут дійсно така ситуація у нас, ну, не патова, але складна. В гарматах вони нас перевищують не то, що там в 3-4 рази, а в десятки разів. І тому треба гармати нищити, їхню артилерію. А також нищити треба сили і засоби доставки, значить, ракет, дронів, це стосується літаків стратегічного призначення, це кораблів, які пускають калібри, та інших, значить, іскандери, які от розгорнули біля нашого кордону, значить, 46 пускових установок, а це багато, я скажу вам. Це якщо 46 пускових нанесуть вогневий удар, нам мало не покажеться. Тому, безумовно, треба перш за все нищити засоби доставки. І ті засоби доставки, які мають найбільшу вагу, нищаться в першу чергу, незалежно від тих втрат, які ми понесемо. Я як колишній командир бригади спеціального призначення, скажу вам, що коли моя група, яку я відправляв в тил ворога, стикалася з ракетною установкою, типу як от, калібр там, чи іскандер і так далі, то вони кидали виконання своєї бойового завдання, припиняли, а йшли на штурм цієї ракетної установки, нищили її навіть ціною свого життя, тому що вона принесе значно більше горя і невдачі нам, ніж ті задачі, які вони повинні були виконувати, ну, наприклад, розвідувального характеру чи диверсійного. Тому коли військова розвідка, сили спеціальних операцій бачать перед собою засоби доставки зброї, такої як «Іскандер», такої як «Калібр», наприклад, такої як літаки Ту-22, Ту-160, Ту-95, наприклад, от, або МіГ-31К, вони повинні вступати в бій і нищити їх навіть ціною свого життя, тому що вони спасають сотні життів своїх воїнів, сотні життів дітей, жінок і людей, які своєї держави, по яким ці сили і засоби будуть постійно наносити удари. Це дуже важлива ситуація, і треба розуміти нам, що ми повинні не займатися ейфорією. От ми тут на фронті 400 чоловік чи 200 чоловік, значить, вбили, захватили там чи знищили і тому подібне. Я би хотів чути, що ми два літака або літак Ту-95 знищили, або нанесли удар по аеродрому якомусь і так далі, як це було в місті Пскові, під Псковом.
де знищили 3 літака Іл-76. Оце треба робити зараз. Дуже важливо. Безумовно, на фронті теж, важливі задачі. Їх треба виконувати, як зараз вони йдуть у нас. Але не забувати про головне. Про головне, що ми, армія повинна захищати свій народ, свою державу. Якщо народ знаходиться під ударами ракетних військ і дронів ворога, значить повинно політичне керівництво і воєнне керівництво прикласти всі зусилля для того, щоб як можна більше нейтралізувати їхню здатність російську, наносити такі удари. Пане Іване, ну справді багато цікавих тез ви зараз озвучили. Ну я єдине повернусь до питання мігів і іскандерів. Знаємо, що Міг-31К вони сховали із Білорусі, їх відтягли і відтягнули аж до господи, на С у них цей аеродром називається, за Москвою. Ну тобто відстань там в районі 500 кілометрів. Так само іскандери стріляють на 500 кілометрів. Відповідно, складно коментувати щось щодо того, що щоб відправляти туди диверсійні групи, але не можна не погодитися із вашою тезою про знищення саме в такий спосіб, як це відбувалося у Пскові, і відповідно, що цивільні можуть зробити для цього. Ну, я думаю, що донатити на виробництво дронів, донатити на закупівлю дронів абсолютно різних, в тому числі через такі от великі фонди, як фонд «Повернись живим», фонд «Притули», які закуповують саме далекобійну таку зброю, яка, зокрема, і дістає на таку, може діставати на таку відстань. Бо дістає чи ні, ми, ясна річ, не знаємо. Ну і про ударний кулак ви також згадували. От я би спитав, чи саме так у нас на фронті, хіба не саме так у нас на фронті відбувається, да, коли ви коментували слова «маляр», але не маю права спитати, тому що це вже буде з мого боку спроба коментувати конкретну наступальну операцію, яку зараз ведуть на півдні, ну і відповідно порушення режиму інформаційної тиші. І але один важливий дуже аспект, який ви згадали ще раніше, я от по ньому прям дуже хочу поставити запитання. Ви згадали російських мобіків минулої осені, так була справді певна ейфорія, було певне нехтування тим, що ну от вони ж гарматне м'ясо, але їх справді тоді призвали аж 400 тисяч, і не факт, що цієї осені чи зими не відбудеться того ж самого. Але ви от згадали саме мобіків. У цьому контексті я хочу уточнити, чи маєте ви на увазі, що цього року вони можуть ще і підвищити рівень підготовки, чи просто завдяки тому, що у них був цілий рік, призвати тих, хто вже мав якийсь військовий досвід і там справді резервістів, а не просто банкірів чи двірників? Я думаю, вони складнощі будуть більше, ніж в минулому році по призиву мобіків. Тому що зараз вони зараз і на Кубі, з Куби переливають, і з інших країн світу, Європи, Африки, Азії набирають людей, з Середньої Азії, громадян Азії, тих держав пострадянських залучають і так далі. Тому я думаю, у них вже резерви, не резерв там потенційно великий, звісно, але складнощі в його призові. Складнощі, тому що люди впираються, люди не хочуть, вони знають вже втрати, які несуть на фронті. Вони вже знають, що це не просто операція якась спеціальна, це вже війна і тому подібне. Це по-перше. По-друге, підготовку цих мобіків вони будуть продійснювати, дійсно здійснювати в Білорусі, можуть у себе. У них вже більш-менш ця ситуація налагоджена. Не так, як це було в минулому році по осені. Але все рівно рівень її буде невеликий, тому що як вам сказати, дуже багато треба людей, зброї, озброєння і всього необхідного для забезпечення саме бойової підготовки, снарядів, патронів і тому подібне. Це на фронті повинно вистачати ще, а таку частину кидати туди, тому це не так просто все такі масштаби підняти мобілізаційні. Я би більше говорив би про наші мобілізаційні питання, чи про російські. Тому що наші мобілізаційні питання дуже важливі. Кажуть, що в нас там 1 200 000 під ружьем. Але, шановні, де цей мільйон знаходиться? Де він знаходиться? Він на фронті? 420 тисяч, хай 450 тисяч вояків Російської Федерації зараз на фронті. А де ж наші? Там що, теж там мільйон? Я думаю, там нема мільйона.
Дай Бог, щоб там була така ж чисельність, як і росіян, російських воїнів. Тому я хочу сказати вам, що нашому воєнному керівництву треба переглянути питання утримання наших військовиків. Ходиш по місту, їдеш по Україні, всюди існують військовики. Всюди військовики. Чого вони тут роблять? Фронт іде, війна йде, а вони тут толпами ходять туди-сюди. Дуже широко розрослась Національна гвардія. Я дивлюся постійно пости, пости, який перевіряє людей. Там було 3-4 раніше чоловіки, а зараз їх 15. От я їхав зараз. 15 чоловік. Чого вони там 15 чоловік роблять? Що там робити 15 чи солдатам? Ну і це якщо взяти в масштабах держави, то це, вибачте, в нас прилічна кількість людей знаходиться дуже велика в тилу. Вони ж призовного возрасту, вони всі призвані, вони всі при зброї, вони всі пройшли відповідну підготовку. Це питання серйозне. Ось де наші резерви і повинні бути. Треба витягувати їх, формувати з них батальйони, бригади і так далі. Що ж, тим більше в нас зараз напрямок такий, як північний з Білорусі, він слабішає. Росія вивела від свої війська, ви знаєте, практично. Вона може їх завести, але загнати їх треба теж не менше 2 тижнів. От. Білорусія, я думаю, на мій погляд, вона вже прийняла своє рішення не приймати активну участь у підтримці Росії в цій війні. І тому треба зменшувати там війська, треба війська всі посилати на ті в діючу армію, щоб там була перевага. Щоб там було достатньо резервів для того, щоб можна було виконувати свої наші завдання успішно, звільняти наші території. Я так думаю, що нашому воєнному керівництву треба переглянути утримання військ за межами воєнних дій. Пане Іване, я почув вас, і, в принципі, така загальна картина тих тез, які ви намагалися донести, вона склалася в мене, і я переконаний, в наших глядачів і глядачок. Кожен для себе робить свої висновки. Я ж вам можу подякувати за включення, за цю, справді, військову аналітку, якою ви з нами поділилися. Іван Якубець, військовий експерт та екс-командувач аеромобільних військ України, долучався до прямого ефіру на 24-му. Я ж зараз, перепрошую, пропоную перенестися, ну, візуально нами з вами на один із тих напрямків, про який складно сказати, що там мало українських військових, в тому числі мало, на жаль, українських військових полягло. Це Бахмутський напрямок, там і окупанти концентрують неймовірні сили. Зачепилися вони там за Бахмутський напрямок, і так само Збройні сили України там представлені дуже високою, великою кількістю військових. І от 5-та окрема штурмова бригада якраз показала, як виявляє і відпрацьовує по позиціях ворога саме там. Я пропоную, справді, отак раз на годину займатися саме тим, щоб бачити, принаймні через екрани, як мінімум через екрани телевізорів, що відбувається на фронті реально, про що ми говоримо із фахівцями, про що нам звітує Генеральний штаб і інші посадовці. Ну от, власне, краще побачити, ніж почути. Давайте подивимося, що відбувається на Бахмутському напрямку.
Ну, дорогі друзі, от таких випадків має бути набагато більше. Таких гранат, мін і інших типів вибухових пристроїв, що скидаються з безпілотних літальних апаратів на голови ворога, має бути більше. Та й безпілотників таких теж має бути більше, але хоча б як мінімум не менше, бо дуже часто ворог перехоплює, знищує українські безпілотники. Ми про це рідко розповідаємо. Ну, якось, що тут розповідати? Забрали, знищили, але на фронті таке відбувається постійно. Тому я хочу і цей аспект, перепрошую, і цей аспект також підсвітити. Тому нам потрібно, як мінімум, тримати оцю планку за кількістю дронів. І я боюся, якби вороги наші не збільшували і виробництво, і закупівлю в китайців цих таки дронів. Тому нам з вами що потрібно? І правильно, донатити, продовжувати донатити постійно. Ну от зараз наш збір, він не на засоби ураження, а якраз таки на засоби порятунку. Це евакуаційні автомобілі швидкі для евакуації поранених 24-ї бригади. Це такі пікапи L200, дуже популярні на фронті, дуже їх хлопці і дівчата хвалять. І, відповідно, для таких функцій, для евакуації вони теж підходять. Ну, от якщо вже просять військові, то точно так воно і є. Давайте долучатися через донати шляхом переходу на QR-код. Це можна зробити, навівши камери своїх смартфонів на екрани телевізорів. Я зараз продемонструю, як це відбувається. У мене з'являється ось така жовта плашечка, ось така така кнопочка, і бачите, я тільки на неї натиснув, і одразу бачу дві швидких L200 для евакуації. Відкриваю, бачите, підросло на 2%, буквально за півгодини ефіру ми з вами надонатили ще 2% від 600 тисяч гривень. Це немало. Я людина з гуманітарною освітою, тому якщо помилюся зараз, що це 12 тисяч гривень, то ви вже, як то кажуть, вибачайте. Але, ну, наскільки я розумію, десь так. Ми з вами за півгодини надонатили 12 тисяч гривень. І просто подивіться, як можна швидко і легко надонатити ще. Буквально пару натискань і все. Тому я закликаю вас користуватися QR-кодом або ж переходити на сайт фонду 24-го каналу за посиланням fund.24tv.ua, і також нас можна знайти у Гуглі, зробити це ще легше, просто написавши про те, що фонд 24. От про це і написати. Ну що ж, і наостанок цієї ефірної години я пропоную поговорити про хороше. Росіяни до Європи більше на автомобілях не поїдуть. Це рішення Єврокомісії, яка підтвердила, що ніхто на автомобілях, зареєстрованих в так званій Російській Федерації, до Європи без порушення законодавства не заїде. Це розцінюється як заборонений імпорт. Виїжджати, спасатися від нової волни мобілізації, будьте добрі, пішочком, на лодках, на стерхах, на, хотіли б, мабуть, на ракетах полетіти, але думаю, що не вдасться у вас все-таки жодної ракети запустити по території країн НАТО, якщо, звісно, НАТО не буде продовжувати в тому ж дусі. Бо бачимо, що відбувається в Румунії, там принаймні падають шахеди. Ну, але, ясно, це фігура мови, полетіти на ракетах росіяни могли б. Ні. Ніхто, ясна річ, не полетить, але біженців з Росії буде дедалі більше. Дай Боже, не полізуть вони до нашої країни, а будуть, значить, лізти до інших країн, які дуже їх люблять, цінують. Ну, от бачите, Єврокомісія, Європейський Союз, в принципі, вже не так любить і не так цінує, як раніше, якщо на автомобілях в'їжджати забороняють. Росіянам на особистих авто, зареєстрованих в Росії, Єврокомісія пише в своєму роз'ясненні, заборонено в'їжджати до країн Євросоюзу. Це розцінюється як заборонений імпорт, і немає значення, чи це використовується цей транспортний засіб в комерційних цілях чи в особистих цілях. Якщо він підпадає під митні коди відповідні, то, значить, і
порушує законодавство. Ну, митні коди, які полягають у тому, що от цей транспортний засіб вироблений на території Росії. Термін, на який вводиться відповідна заборона, він взагалі не має значення. Ніколи не можна в'їжджати на російських автомобілях, автомобілях з російською реєстрацією, до Європейського Союзу. Ось про що говорить Єврокомісія в своєму роз'ясненні. Дуже багато ліберальних так званих росіян, ну, особливо виїхавших, сокрушались з цього приводу, розповідали про те, що ну як це так? Нам не можна їздити на своїх автомобілях. Ви ж поясніть, Єврокомісія, що ти мала на увазі? Можливо, ти помилилась? Ні, кажуть у Брюсселі, ми не помилились. Ми дуже чітко окреслили рамки, межі, і на своїх автомобілях ви до нас більше не поїдете. На цьому, дорогі друзі, ставимо уже крапку в нашому інформаційно-аналітичному марафоні на сьогодні. Мене звати Арсен Цимбалюк. Я прощаюся з вами до завтра. Дуже прошу задонатити сьогодні, якщо ще не встигли. Ну і залишайтеся з 24-м не лише на екранах телевізора, але і на теренах Телеграму. Там ми працюємо денно і нощно. Тобто вночі також, коли будуть важливі події, наприклад, про бавовну в Росії, але далеко не тільки, ми вас повідомлятимемо, щойно це станеться. Залишайтеся з 24-м, бережіть себе і слава Україні!